По-перше, ніякої кризи з найманою працею не існує. Або я по-іншому скажу, вона є завжди. Бо людський ресурс – це найрідкіший ресурс на землі. Нас дуже мало. Нас всього, як кажуть, нас всього 8 мільярдів людей. Якщо поставити людей поруч один з одним, ми всі помістимося в Київському районі. Тобто, в цілому, нас дуже мало, наша планета практично не заселена. Да? І якщо уявити собі, що наша планета Земля – це велика фабрика, то у нас всього-навсього 8 мільярдів працівників на цій фабриці, і ми всі взаємодіємо один з одним, ми обмінюємося товарами, послугами. І людський ресурс, він найрідкісний. І тому людей завжди буде не хватати, не вистачати на ринку. І я кажу іншим своїм друзям-підприємцям, що сьогодні, як і завжди, людей не вистачає. Але уявіть собі вільну економіку. Уявіть собі, що сьогодні податків нуль, що сьогодні повне розрегулювання, і тисячі або сотні тисяч компаній іноземних пішли в Україну і відкривають заводи. А людей всього-навсього там 20 чи 30 мільйонів. І будемо битися, як будуть голодні ігри за кожного працівника. І зарплата буде підніматися до 2 тисяч, до 5 тисяч доларів. Тому людей завжди буде не вистачати. І наша задача як підприємців – боротися за цих людей. Наша задача – робити найкращі умови для бізнесу, робити кар'єрне зростання, спокушати людей, да, робити все, щоб вони до нас приходили, працювати над брендом роботодавця, да, боротися за цей бренд, робити все, щоб людина хотіла саме у тебе працювати. Тому проблеми є завжди, але і людей буде завжди не вистачати. Але коли економіка закрита, коли в економіці засилля регулювання, високі податки, коли чиновник вирішує давати тобі право на роботу чи не давати, давати тобі право на видобуток чогось там чи не давати, ліцензії. В цих умовах дійсно підприємців менше, ніж могло бути. А люди живуть стільки і є. І тому ринкова влада в умовах зарегульованої економіки, вона переходить від людей, від працівників до підприємців. І тому, як це не дивно, але саме люди, вони зацікавлені більше в розрегулюванні для підприємців. Люди дуже часто радіють, коли підприємця зжимають, десь його там дрючать, чи там його там примушують, чи там оподатковують, чи там його зарегульовують, навіть захищають працівника цими гзотами, цими законами. Насправді це йде все проти людей. Бо чим більше чиновник дрюче взагалом там тисне на підприємця, тим менше цих підприємців, тим менше вони виробляють товарів та послуг, тим менше зарплати, менше товарів та послуг. Від цього страждають, перш за все, наймані працівники від умов для бізнесу. Коли говорять про повернення мігрантів, перше, в мене виникає одразу думка, а хто ви такі, щоб когось повертати? Кожна людина, мені здається, яка живе на планеті Земля, вона сама вирішує, де їй жити. В Штатах, в Україні, в Британії або, не знаю, там в Азії. Це перше. І люди не виїжджають, де погано. І люди намагаються жити там, де добре. І якщо ми хочемо, щоб в Україні жило 100 мільйонів, 200 мільйонів, то, в принципі, треба створити умови, щоб люди хотіли сюди переїжджати. Люди дивляться, насправді люди не такі дурні. Люди розуміють, навіть якщо сьогодні в Україні не найкращі умови для життя, але є динаміка, є тенденції, люди будуть їхати сюди для того, щоб тут отримувати високі зарплатню або мати перспективу. З іншого боку, взагалі є країни, де живуть і 30 тисяч людей, як в Ліхтенштейні. Є країни, де живуть мільйон людей. Є Швейцарія, де проживає 10 мільйонів людей. Тому кількість людей взагалі ні про що не говорить. Нам треба думати про створення умов на цій землі, да, щоб в цілому, щоб ми не приходили швондери до влади, щоб не забирало підприємців, не тиснули на ринок. Якщо будуть високі зарплати, вони будуть зростати, умови класні, ніхто не буде виїжджати звідси. Навпаки, всі будуть намагатися сюди приїжджати. То в цілому не треба нікого зваблювати, не треба нікого примушувати повертатися. Не треба робити те, щоб люди виштовхували людей звідси. Да? Бо насправді люди виїжджають там, де погано, там, де створені нестерпні умови.
їдуть туди, де вони краще. І сьогодні, на жаль, взагалі сьогодні нема куди їхати. Сьогодні умови скрізь погані. В Штатах, в Європі, насправді, засилля держави, засилля регулювання сьогодні скрізь погано. Але виявляється, що в нас гірше, ніж в інших країнах. Тому якщо ми створимо таку конкурентну перевагу між іншими країнами, сюди будуть йти інвестиції, підприємці, люди приїжджати проживати. Бо нам природа дарувала класну землю, нам дарувала абсолютно всі природні там копалини, природу гарну. 4 сезони у нас є, всі повноцінні. Україна – це благодатне місце. Ось. І тільки чиновники створюють нестерпні умови для бізнесу, для людей. Це єдина причина, чому люди виїжджають. Тому прибираємо причину, яка змушує людей звідти виїжджати, і все. І в Україну будуть багато людей будуть приїжджати, мільйони людей.